Перший світанковий промінчик сонця несміливо зазирнув до підвального віконця, освітлюючи і ржаві труби, і брудні коробки. Понишпорив по кутках, але не знайшов ні душі. Дітей тут уже не було. Вони полишили незатишний підвал. Узявшись за руки, кіт та Емі крокували вулицями. За плечима у хлопчика виднівся великий рюкзак, а слідом за дітьми радісно біг собака. Махаючи хвостом і підгавкуючи, він наче запрошував дітей погратися, але їм зараз було не до ігор. Ось кіт помітив на тротуарі сміття, кинуте повз урну. Кивнув сестрі, нахилився, щоб усе прибрати, і за плечима пролунало характерне клацання. Машина часу зарахувала добру справу. Хтось виніс на двір об'їдки для безпритульних тварин, і вони безладно валялися на газоні. Хлопчик ухайно зібрав усе на папірчик. Машина часу знову клацнула. Емі очистила від бруду круглу табличку з адресою на розі будинку. Клац. Хлопчик поправив секцію водостічної труби, що вже була готова відвалитися. Дивно. Рюкзаку нічого не клацнуло. Кіт здивовано зупинився, струснув рюкзак і прислухався. Нічого. Він озирнувся і глянув на сестру, та Емі лише знизила плечима. І тут діти помітили, як їхній пес задоволено облизується біля папірчика, на якому вже не лишилося об'їдків. Собака спочатку спробував дати, що нічого такого не зробив, та під виразними поглядами дітей підібгав хвоста і зубами викинув папірчика до урни. І в рюкзаку знову щось клацнуло. Діти усміхнулися і подалися далі, шукати, де ще можна зробити добрі справи. То трансформатор посилив машину часу? Кіт хотів розібратися з тим, що відбулося вночі. Не знаю. Він казав, що машина тепер справиться. Нам потрібно 210 добрих справ. Тоді ми зможемо повернутися на тиждень назад і... Емі забракло слів. Вона... боялася вголос вимовити те, на що сподівалася. Він казав, треба дуже-дуже захотіти. Кіт серйозно глянув на сестру. Може і не спрацювати. Ми ж не знаємо, чи вдалося трансформатору збільшити потужність машини. Вдалося, впевнено сказала Емі. Не дарма ж він усі сили віддав. Дівчинка зітхнула. Кіт стиснув руку сестрички. Вологе після ночі повітря видавалося їм аж солодким, а теплі промені сонця – незвичайно лагідними. Та й колись добре знайомі вулиці рідного міста неначе змінилися, адже за останній тиждень життя дітей теж стало зовсім іншим. Ось перед ними дитячий майданчик, де вони колись гралися. А ось знайома вітрина крамнички. Щось привернуло увагу всієї трійці, і вони разом, хлопчик, дівчинка і пес – спинилися біля вітрини. Крізь вікно було видно, як дівчина-продавчиня усміхалася покупцям, час від часу напружено озираючись. Певно, боялася гнівних окриків господині. За склом вітрини лежала корзина із рум'яно-бокими яблуками, а на стелажах стояли іграшки. І от усі троє із захватом дивилися крізь вітрину, але кожен на своє. Кіт милувався продавчиною, яка йому давно вже подобалась. Його сестра зачаровано дивилася на гарненьку ляльку, а собака пускав слину на яблука. «Яка чудова!» – захоплено охнула Еммі. «Так», – протягнув кіт. «Навіть пес заскавчав, погоджуючись. Зовсім як справжня». «Вона і є справжня. Колись вона буде моєю», – розмріявся хлопчик. Собака ковтнув слинку і замахав головою. На його думку, корзина із яблуками по праву мала належати тільки йому. «Навіщо вона тобі?» – здивувався Емі. «Ти ж хлопчик! Вона повинна бути моєю!» Кіт спантеличено перевів погляд на сестру. «Що ти таке кажеш?» Собака заходився стрибати між дітьми, погавкуючи. Треба ж було якось доводити, що корзина із яблуками призначена тільки йому і нікому іншому.
Емі роздратовано повернулася до брата. «Навіщо тобі лялька? От що ти будеш з нею робити?» «Не смій обзивати її лялькою!» – сердився кіт. «Вона не така! Вона справжня!» «Що значить не така?» – Емі аж розгубилася. «Я що, по-твоєму, ляльок не бачила?» Пес увічує, що діти не звертають на нього уваги, і з роззявленою пащекою кинувся на вітрину. «Бамц! Бамц!» Із язика капала слина, та до яблук дістатися ніяк не вдавалося. «А ну припини!» – спробував гамувати його кіт. «Нас зараз помітять!» «Вас уже помітили!» На ганок крамнички вийшла молоденька продавчиня. Пес зрозумів, що пахне смаленим, і сховався за ріг. А хлопчику здалося, ніби він потрапив у казку. Ще ніколи раніше він не бачив продавчиню так близько. Світ поплив перед очима, залунала чарівна музика. Усе довкола закрутилося біля чарівної дівчини, що зі сліпучою усмішкою промовляла слова, які йому хотілося почути більш за все. «Що ж ти не заходиш, мій хороший? Чекаєш, щоб тебе позвали?» «Звали?» Хлопчику здавалося, наче завершення кожної фрази підхоплює луна. «Звали? Звали?» Кіт щасливо усміхався і знизив плечима. «Ти такий сором'язливий, наче курча, що тільки з яйця вилупилося. Ти такий сором'язливий, наче курча, що тільки з яйця вилупилося. Як добре було слухати цей чарівний голос. «Ох, мені так тебе не вистачало. Шкода, що я не можу обійняти тебе звідси. Прекрасне видіння грубо обірвалося. Це Емі штурхонула кіта ліктиком. У реальному світі все виявилося зовсім не так. Продавчиня розчервонілася від люті і кричала неприємним голосом. «Я питаю, чого вилупилось одне з другим? Вас сюди звали? Ану геть звідси! Тільки жебраків тут мені не вистачало!» Від несподіванки хлопчик аж відсахнувся. Чарівний світ розбився на друзки. Він повернувся і похнюплено подався геть. «І дарма ви так!» – ображено промовила Еммі. «Ми не жебраки. Погляньте, усім за вас соромно!» Дівчинка пальчиком показала на вітрину. На стелажах іграшки, засуджуючи, захитали головами. А у вітрині обурено переглядалися овочі, консерви і заморожена риба. Продавчиня оторопіла. Подивилася на вітрину, на стелажі, та нічого такого не помітила. «У тебе що, дах поїхав?» Насмішкувато кинула вона вслід Еммі, яка вже наздоганяла брата. Продавчиня навздогін покрутила пальцем біля скроні і вже збиралася зачинити двері, як помітила на вулиці милого песика. Спустилася до нього і потягнулася, щоб погладити. «Ой, який ти гарненький!» І тут пес наступив лапою на свій повідець, щоб затягнути ошейник. Голова миттю збільшилася і стала неймовірно люта. Не тямлячи себе від переляку, продавчиня миттю забігла по східцях і хряснула за собою дверима до крамнички.